руки. Руки, руки, назад. Руки, руки, пожалуйста, стенки, стенки. 2 чоловіки 50 та 45 років з Миколаєва. Вони спеціалізувались на угонах автівок Toyota Land Cruiser та Toyota RAV4. Вказані особи спеціально орендували гаражні приміщення та після вчинення автоугонів вказані автомобілі завозили до них. Було встановлено, що вказані автоугонщики використовували так званий прийом вудочки. Вони слідкували за жертвами. Після цього на території парковочних майданчиків підходили до вказаних автомобілів, сканували ключ і таким чином уганяли вказані автомобілі. Встановлено, що один з них є неодноразово раніше судимий на території України, на території Арабських Еміратів, Німеччини та Росії. Та після відбування покарань навіть змінив своє прізвище для того, щоб не привертати увагу правоохоронців. Інший же угонщик є підсудним на території Київщини. Після викрадень у Миколаєві чоловіки переховувались в Одесі та на Київщині. Обом слідчі повідомили про підозру незаконному заволодінні транспортом. Санкція інкримінованої статті передбачає позбавлення волі на срок до 12 років з конфіскацією майна або без такої. До суду надійшло клопотання слідчого про надання дозволу на затримання з метою приводу ФЧК ДАІ для участі в розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Миколаївські оперативники управління карного розшуку спільно з слідчими та співробітниками Інгульського відділу поліції за силової підтримки КОРД та під процесуальним керівництвом прокуратури провели спецоперацію з одночасним затриманням угонщиків в Київській області та Одесі. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаїв.